Тіло молодшого сина Віктора Януковича, який потонув на Байкалі чартерним рейсом, доправили у Крим. Про це повідомила російська телерадіокомпанія «Звізда», посилаючись на іркутські ЗМІ. Видання пишуть, цитую, встановлено з максимальною достовірністю, що загиблий на Байкалі 20 березня Віктор Давидов і є син екс-президента України. У авіакомпанії «Центр Юг», яка за інформацією журналістів перевозила тіло у Крим, коментарів не дають. Кажуть, їм була команда нічого не говорити. Трагічну загибель Януковича-молодшого підтвердив радник глави МВС України Антон Геращенко. Він розказав подробиці інциденту, посилаючись на власні джерела, які спілкувалися зі свідками пригоди. За словами Геращенко, Віктор провалився під лід на мікроавтобусі «Фольксваген», яким керував. Він не встиг відстібнути паски безпеки, коли авто почало йти під воду. Через кілька годин після пригоди його тіло сплило. Геращенко каже, що, ймовірно, Віктор таки зміг звільнитися від пасків, але йому вже не вистачило повітря, щоб піднятися на поверхню. Україна вчора направила офіційний запит до Росії щодо інформації про загибель сина Януковича, але відповіді ще немає, повідомили у вітчизняному МЗС. У Кремлі не мають інформації про долю Віктора Януковича-молодшого, про це заявив прес-секретар президента Росії Дмитро Пісков.